Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Вчора ви в студії вже обговорювали так, як рятуватися, яким чином не підслизнутися, щонайменше. Ми говорили про те, що треба тримати баланс і наприклад, трошки нахилятися вперед і падати, якщо не на коліна, не на лікті, а падати на бік. Так, але і ходити на зігнутих ногах. Так, є технологічні рішення, можна не просто так власним тілом керувати. Ну хтось як ти тертушку примотує до ноги, можна навіть шкарпетки одягати на взуття, але спеціальні є навіть чи льодоходи, чи льодошкряби, льодоступи. Але ж їх треба мати, якщо їх немає, треба ж народні засоби використовувати. Давайте все зараз будемо перевіряти. В цьому нам допоможе журналіст «Твого дня» Андрій Люховець. Він на тест-драйв пішов, на справжню ковзанку. Зараз Андрій з нами на прямому зв'язку. Андрію, привіт! Бачимо, що тобі вдалося прослизнути на ковзанку. Та чи міцно ти стоїш на ногах? Друзі, давайте так. Сьогодні я не Андрій Люховець, я Андрій Слизький. І для того, щоб позбутися цього псевдоніма Андрій Слизький, я буду намагатися використати ті лайфхаки, які нам вчора наші глядачі подарували, розповіли у своїх коментарях, у повідомленнях, які вони нам надсилали. Одне із повідомлень було, що жінка нам розказала, що бачила, як тертки одягають на ноги. І що Андрій вирішив? Є Едвард руки-ножиці, сьогодні Андрій ноги-тертки. Зараз я це протестую. Потім нам також розповіли про шкарпетки, які можна одягнути поверх взуття, і також це буде один із тих засобів, який допоможе не ковзати. До речі, у мене тертки, ви помітили, які? У них аеродинамічна така форма. У мене в дитинстві, до речі, колись в далекому дитинстві, були ось такі от лижі, які ось такою от невеличкою смужкою також затягувались на нозі. Вони допомагали ковзати. А от чи зараз тертка допоможе мені не ковзати, оце от перевіримо. І шкарпетка на другій нозі. Ну, як бачите, я їду. Не олімпійський чемпіон, але покрутитися, дивіться. Мініатюра, секундочку, увага на мене, мініатюра сніжинка. Тобто тертка так собі діє. Скидаємо тертку, пробуємо шкарпеточку. Шкарпетка намокла, і скажу вам так, що на ній також сніжинка тільки в другу сторону вийде. Поки що от з цим треба попрацювати. І є більш професійніші засоби, які продаються уже у мас-маркетах. Це льодоступи і безпосередньо ось така от стрічка, яка продається в великих рулонах. Льодоступи стартують, їх ціна від 70 гривень, а ось ця стрічка, якщо я не помиляюся, 300 гривень, величезний рулон, який можна різати на ось такі от шматочки і його клеїти безпосередньо на взуття. Перевзуваємося. Так, головне не намочити ще сухенькі шкарпетки, тому що цим уже все. Отут я вже себе безпечніше почуваю. Тут, так би мовити, хоп, мадам, давайте ручку, вже можу, знаєте, як допомогти і вільно пройти, куди мені потрібно. Взагалі не слизько, друзі. Ну от, щеплення просто неймовірне. Я вже можу сьогодні в ефірі «Влада Ями нема» замінити його і підтанцьовувати навіть у таких от приборчиках на льоду. Як вам мої танці, друзі? О, дуже гарно. Я думаю, що тебе можна називати не Андрій Слизький або Люховець, а Андрій Сніжинка, наприклад. Андрій Танцівник. Ні, ми вже визначилися. Андрій Ноги Тертки. Андрій Яма. Давайте так простіше.